С нами на связи София Федина, народный депутат от фракции «Европейская солидарность». И мы хотим с ней поговорить как раз об инициативе Максима Бужанского, который внес законопроект об отмене закона об украинском языке. Доброе утро, София. Доброго ранку вам. Прокомментируйте, пожалуйста, просто ли это желание депутата понравиться своим избирателям, или у этой инициативы могут быть более серьезные последствия? Я думаю, що і це інакше. Підняттям питання закону про мову хочуть відволікати увагу від тих переговорів, які були в нормандському форматі. Щоб знову ж таки ми не говорили, не аналізували, не думали, що там сталося чи чого не сталося, де були прорахунки, де були перемоги, а щоб ми почали знову говорити про те питання, яке завдяки московській пропаганді дуже має тенденцію роз'єднувати суспільство. Наскільки я розумію, багато хто з депутатів дійсно вважає, що закон про мову, його не потрібно рухати, тому що це створює загрози для безпеки держави. І засадничо, коли ми говоримо, в кожній державі має бути захист державної мови і створена політика її підтримки, розвитку і реалізації цієї програми підтримки державної мови. В Україні немає жодної проблеми щодо того, як українська мова десь не дає розвиватися національним меншинам, чи вона, наприклад, роз'єднує українське суспільство. Більшість українців спокійно спілкується або розуміє українську мову, і в державі вона має бути захищена. Я не вважаю, що це є те питання, яке зараз взагалі треба піднімати. Нам треба зараз зберегти державу, нам треба посилювати військо, нам треба співпрацювати з Європейським Союзом і НАТО, розвиваючи свою економіку. І не треба тими питаннями, які може використати московська пропаганда, відволікати нас від цього шляху. Які перспективи у цього законопроекту в парламенті? З огляду на то, зокрема, хто це все висунув, маю надію, що ніяких. Спасибо вам большое.